Художник Андрій Шнайдер представив своє споглядання коломиянам. Персональну виставку текстильних та графічних творів відкрили у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття. Більше розкажемо у сюжеті. Андрій Шнайдер – член Національної спілки художників України, учасник всеукраїнських та міжнародних виставок, куратор чисельних проєктів, зокрема, співорганізатор міжнародної виставки художнього текстилю «Скіфія», директор Центру сучасного мистецтва в Івано-Франківську. Я хочу показати коломиянам, в принципі, історію мого мистецького життя, тобто зібрані деякі роботи з самих початків і фактично до сьогоднішнього дня. Тут представлені гобелени, представлені якісь там текстильні роботи в різних техніках, інших, графіка і трошки живопису. Як каже художник, техніка – то не головне. Спочатку обирає тему, а потім вже інструмент для її втілення. Спочатку я більше займався гобеленом, а потім потихеньку став переходити на щось інше. І зараз мене більше цікавить, наскільки я певною технікою зможу виразити те, що я хочу. І тому я, в залежності від теми, яка мені потрібна, я вибираю техніку. У Коломиї Андрій Шнайдер експонується вперше. Відкриття персональної виставки митця у Національному музеї відвідало багато поважних містян. З-поміж них знаний художник Мирослав Ясінський. Як не дивно, ми в одній школі вчилися у Львові, але якось не пересікалися. І недавно познайомилися, і я його роботи, в принципі, в натурі навіть і не бачив. Десь в Фейсбуці, а сьогодні я просто вражений. Ну, по-перше, одна школа, то відчувається професіоналізм, роботи надто сучасні. Я, звичайно, не текстильщик, але тут колір, тут композиція, тут пляма. Просто неймовірно. Ну і ще пан Андрій сьогодні мені запропонував на наступний рік мою виставку в його галереї. Ну то не його галерея, а здається міська, в ратуші там дуже гарно. Тому сьогодні прекрасний день, а йому успіхів. І коломияни, приходьте, такого ви ще не бачили. У залах музею представлено близько 30 робіт Андрія Шнайдера. Побачити виставку під назвою «Споглядання» можна упродовж місяця.